Почалося. Збройні сили України справді розпочали військову операцію на Херсонщині. Сьогодні всі соцмережі та новинні заголовки в Україні рясніли цими повідомленнями. Передували цим діям влучні потрапляння сил спротиву по базах рашистів, їхніх складах забезпечення та живій силі. Однак військовослужбовці наголошують, спочатку всі дії потрібно завершити і вже тоді оцінювати результати. Та українців це заледве стримувало, бо бажання скуштувати херсонського кавуна цьогоріч надвелике. Та за цими фразами і мемами ховається значно більше. Бажання вигнати московитів з усіх українських територій, а всіх колаборантів покарати. Якщо вони, звісно, доживуть до суду, бо ж деяких з них, як от нардепа Олексія Ковальова, на окупованій території вже зачищено. Чим ще запам'ятався 187-й день повномасштабного вторгнення, розповість Олена Рибінська. Доброго вечора. Ми в Україні. Збройні сили прорвали першу лінію оборони російських окупантів у Херсонській області. Новини зарясніли у всіх соцмережах та ЗМІ. Інформацію першими офіційно оприлюднили в оперативному угрупованні військ Каховка. Не забарилося і відео з фронтів, де окупант, який прийшов на українську землю, скиглить, що ледь встиг накивати п'ятами з позицій, бо ЗСУ активно повертає своє. Группы хуяется все, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Також Збройні сили України відночі завдали влучних ударів по 3 пунктах управління російської армії в Херсоні, Дар'ївці та по пункту 35-ї армії РФ у Новій Каховці. В окупованому Береславі Херсонської області спалахнув машинний завод, і саме там розташовувалася база окупантів. У тому ж районі захисники поцілили в переправу, якою користувалися окупанти, а у Гаврилівці мінус ще один склад із боєкомплектом. Збройні сили почали контрнаступ на український південь. Однак оптимізм має бути стриманим, бо ж сили супротивника доволі потужні. Будь-яка військова операція потребує умов тиші. І те, що такий ажіотаж викликає будь-яка новина з фронту, це насправді дуже неправильно наразі в умовах гібридної війни, в умовах інформаційної війни. Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів. Послідовним у діях захисників України було й прицільне знищення практично всіх великих мостів – Антонівський залізничний, автомобільний та Новокаховський. Це відрізало окупантам основні шляхи постачання озброєння та особового складу з території Криму, зазначають оборонці країни. В одному місці це відбувається, а це відбувається в багатьох містах по Херсонській лінії фронту. Логічний початок деокупації, який завершує підготовчі дії, які відбувалися останній місяць по знищенню тилових складів, по знищенню польових складів, по взяття під вогневий контроль якраз транспортних артерій, постачання зброї, озброєння з лівого берегу на правий. Тобто фактично на сьогоднішній день правий берег і сам місто Херсон, вони відрізані від постачання. Всі мости автомобільні, вони не проїзні на сьогоднішній день. Надії українського війська, як завжди, відповіли з завиванням із московицьких боліт. Російські пропагандисти почали писати і про масовані обстріли, і про евакуацію з півдня. У мережі навіть фото російських вояк з'явилося, де вони чимчикують сільськими дорогами із речами на вихід. А всім українцям, які наразі перебувають на окупованій території та не можуть евакуюватися, радять знайти укриття та не нехтувати правилами безпеки. І, як ймовірно, знехтував ними екс-нардеп від «Слуги народу» Олексій Ковальов. На нього уже не вперше чинили напад, до цього підривали авто. Тоді колаборант вижив. Нині смертельні вогнепальне поранення у нього та ножове у співмешканки. Ковальов точно все. І це вже підтвердили і російські ЗМІ, і вже є деталі, і навіть відомо, де він зараз знаходиться. Він зараз знаходиться в домі престарілих, в Голій пристані, в холодильнику.
Це все відбулося вчора в районі 15-ї години. Він отримав вогнепальне поранення в голову і одразу помер. Його жінка, з якою він проживав, отримала поранення в шию. Вона була доставлена в реанімацію, і поранення в шию ножове. Вона була доставлена в реанімацію, і сьогодні зранку в реанімації вона померла. Тривали удари і в окупованому Мелітополі, ба більше і звідти також чимдуж тікають окупанти, повідомляє міський голова Іван Федоров. 2 тижні тому вони повивозили свої сім'ї. Правий берег Дніпра для них почав бути недоступний через те, що мости в Херсоні були недоступні вже для них на переїзні. Вони почали з Мелітополя вивозити свої сім'ї. 2 часа ночі ми можемо констатувати той факт, що медична частина повністю виїхала з міста Мелітополя. Водночас російські загарбники не припиняють терор мирних міст. Напередодні обстріляли 4 ракетами Сарни на Рівненщині. Поцілили в об'єкти військової інфраструктури. На щастя, минулося без жертв. Зруйновані лише будівлі. Енергодар на Запоріжжі напередодні палав. Внаслідок обстрілу міста місцеві жителі зазнали численних поранень, повідомив мер Енергодара Дмитро Орлов. 2 людей госпіталізували до відділення інтенсивної терапії у тяжкому стані. Щонайменше 20 автівок знищено або пошкоджено. На Дніпропетровщині московити обстріляли Нікопольський, Синельниківський, Дніпровський райони. У Червоногригорівці пошкоджено 15 будинків, підприємство, храм і лінія електропередач. Через обстріл Нікополя 1 людина загинула, ще 5 поранені. Миколаїв сьогодні знову під рашистським вогнем. По місту прилетіли 12 ракет. Як наслідок 24 поранених та 2 загиблих. На Донеччині під обстрілами Слов'янськ і Костянтинівка, Авдіївка і Бахмут, а також інші населені пункти. По області 8 загиблих та 7 поранених. Пошкоджені багатоповерхівка, 17 приватних житлових будинків, 2 цехи, підприємства та господарча споруда. Водночас, за інформацією Генштабу, українські збройні сили відбили всі ворожі штурми на Донбасі. А загалом на той світ наші оборонці відправили вже 47 100 представників так званої Другої армії світу. Підсмалили за минулу добу 5 танків, 12 БМП, 10 артилерійських систем, 5 РСЗВ та засоби ППО. Не злетять до українського неба ще 1 вертоліт рашистів, 6 безпілотників та 19 одиниць автомобільної та спецтехніки. Непереможність української нації та сили духу можна побачити на цьому відео. Малий українець співом збирає кошти на допомогу Збройним силам. А військовослужбовець, який втратив ногу у бою з рашистами, стає на коліно та дякує хлопчику. Олена Рибінська, 5 канал.